Проходить далі, вона проходить уже далі, якбо не звучало А ось команда, яка програє, вона вилітає. Це можуть бути як OudG, так і Аутсайдерс, тому Цейд вже бореться за життя другий день доряду. Вони вчора програвали перегравали NAP в схожій ситуації. Ну і змогли зробити це з рахунком 2-1. Що не стосується OG проти Outsiders, тут уже поглянемо, наскільки команда готові до нового інфарна. Вчора тут, до речі, Outsiders перегравала свого суперника. А ось як буде сьогодні, ми вже поглянемо з вами наживо прямо зараз. Залітаємо. У нас перша мапа інферно, пік колектива OG, Вони стартують за атаку та вже виїхали на напрямку бази Б, де, До речі, є невелике укріплення в виконанні. діфенса. Кікарт на топ-1. Ай, забрали Б-1, Далі пішли фліта зі смока. Як бачимо, тут не може вийти ніяк. при тому отримує кулю, фліт. Також отримує кулю. а хто ще, а ще і Кайрон. Неофрак забирає свій вже даблкіл разом з Нексою. Та це ну, перша пістолетка для колективу OG. Залетіли, вибили та взяли перший поїнт команду OG. Ось вона виграна пістолетка, яка, можливо, підніме зараз. Хлопці, мораль та хлопці поїдуть доволі далеко і доволі сильно, але ми дізнаємося про це вже буквально через декілька хвилин. Ну і саме час чекнути коефіцієнти нашого партнера GGBet, що у нас після виграни пістолетки в даному протистоянні. Я думаю, вджи повинні бути певним. Ані все ж таки не будуть. 2.36 і фаверту на 50, 58 на аутсайдерс. Не забувайте про промокод AMC. 200% бонусу до вашого першого депозиту. Прямо зараз по банеру залітає. Ну і будемо дивитися уважно за цими коефіцієнтами, як вони будуть мінятися. Аутсайдерс, при тому, будуть форс оформляти разом з ФАМасиком Юмпом. МП9. Цікавий набір. Ну, а там МП7. У рук з'являється. Нічосі. Давненько я не бачив цей девайс, дуже рідко хто його бере, звичайно, всі стакнулися Мактенами та і побігли. Але, в принципі, подемося, можливо, руки по принципі комфортно разом з ним грати тут уже. Кожному своє. Ну і знову, діфенс у нас намагається вгадати з базою Б. Так, Такмо серйозно 4 людини. Якщо у це відчують, то їм потрібно тікати на базу А там буде халява. Але поки що бачимо, Декстер спокійно розстрілює Кікерта. Через смок накидаються в лучні хаешки. Пролітають прямо у кишені до пліта. Про Феймен не знають, про підсадку не знають. а Ось перевіряти будуть. Ну не знаю. Кайрон заливає. Дуже багато демеджа. Файм підтримує Декстер. Забирає пліта. Про тому ситуація вже 2 в 3. Атака у меншості. Бомба впала. 40 секунда. Декстер дуже битий. і тут прекрасний вогонь. Декстер, куди ж ти біжиш, солоненький? Хоча забирає. Зараз Файма знає про підсадку, Забирає ще також Кайрона. Ай-яй-яй, в соло залишається. Уже Джейм. Який старт раунд для команди Outsiders, і який все ж таки не дотиск моменту з їхньої сторони? Чіпки дишки не потолонило, ставиться результаті бомба, і Джейм просто йде на сей Файв Севена. У нього немає армора, він уже не вірить в себе. І це 2-0 для колективу OG. В принципі, намагатиметься зараз на банані відрізати суперника від е, відходів. Вибити девайс. В принципі, він з февраном здатний, мені здається, поставити пару хедшотів та вибити навіть два девайси, які залишилися. Враховуючи також те, що там дуже-дуже битий Декстер. Ну і Декстер зараз точно помре. Але Фікус калаш, та й в принципі нормально. Декстер там квадрокіл зробив в цьому раунді. Їдемо далі? Подивимося, чи зможуть OG зробити зараз 30. Далі цікаво, чому тренер грає зараз у OG. Що сталося з п'ятим гравцем. Мурага зараз. Залетів і ще надовго він, до речі, там. Так, ну ладно, третій раунд. Трішки тут паралельно. Відволікся. Тому давайте повертатися трішки до гри. У нас тут знову ж таки, Outsiders є план на гру на цей раунд. Є, знову ж таки, форс фамасиком по 9 тамкою. Ой, ну і пістоля будуть навіть дві штуки. Це знову ж таки Джейм та Фейм. І тут у нас неофраг вже починає розкривати базу Анна. Ідеться смоки, закривається арка. Йдеться далі, пропалюється. До речі, бібліотека не закривається смоками, але це тому що просто вже немає гана. І ось у нас вже проблема. Вантапчики у атаки не летять, Фліт та Фейм добра двох гравців, фейм добирає ще інексу. І, і це раунд для колективу аутсайдерс. Вихід таки на укріплений план цього разу вбиває повністю команду OG. Здається, вони не розраховували на третій форс доряду, другий форс доряду виконання колектива. Неоутсайдери зараз і в результаті погоріли на цьому. Ну і в попередніх раундах, в принципі, втрачало нас доволі багато гравців OG, тому зараз бачимо економіку у них теж не ідеал. Звісно, вони відштовхуються від того, що залишилося. Але Калаш Галіл та пістолі виглядає ну, дійсно слабше, ніж те що у Outsiders. Я думаю, зараз ми побачимо з вами рахунок 2-0. Нагадую, любі друзі, що Інферно це пік команди OG, але. Outsiders тут доволі непогано грали ще вчора проти команди NAP, тому мені здається, що вони не дарма йдуть фаворитами в рамках нашого протистояння від наших партнерів GGB. Ми вже, дивили, ми вже дивилися на коефіцієнти, ще пізніше, потім ще заглянемо. No Ale, Ale, Ale. Можливо, це перевернеться, хоча оце зараз за Діфенс почнуть набирати серію. Я думаю, до трійки вони дійдуть точно, а тим часом атака пробує якимось чином з підсадки навіть на, на вісик пробитися зараз через шорт, але ні. По-перше, вбивають там одразу декстера. Далі вже йдуть гранати, після чого вже нічого не можуть зробити гравці, отже, їх починають затискати гравці Діфенсу і відтискати на банан. При тому зараз це повинні прочитати оутсайдер та перекенту додаткового опорника під базу Б, тому що кікерт в соло, це звісно класно, але кікерт соло може отримати кулю та померти. Неофрак, там все ж таки з Галілом, та й Рага разом з Фіку Тек, Ігл, Де Це діло я. При тому у ось уже через 10 секунд починають докидувати туди в кліта. Непогано. Ну і. вікер. Його почули. Однак флажки залітали від відкриття доволі хороші. затримали атаку. Проходить у нас кудись. А, ні. ні. Агра. Що у нас. Я у нас с Килфидом, то жруга. Тоже ж наш рага, а чему там. Раг... шо. Ой, господи. Я там же дивлюсь на цей кілфід, там якісь нові люди вылетают с неправильным. Чи то в киллфиде написано в кілфіді мне здається, написано точно правильно, бо береться інформація з гри А на худи написано рага RAG. Агур. Вот Рага. Я уже просто читающий чи кілфід просто ловлю брейнлах, не розумію. Кого там щойно вбили, а виявляється, вбили того ж самого. Окей, зрозуміло. Є трішки у нас проблеми з фідом, але нічого страшного. Дивимося далі. Ну, як і очікувалося, команда усед деспорне зараз взяти 3-0. Потім нас вже оце десь можливо повернуться разом з першими ще одними девайсами в шостому. Ну, першим девайсами звучить, звісно, сильно, але трішки неправильно. Були в них вже варіанти. Варіанти закінчилися. Зараз тільки пістолі, і зараз на цих пістолях варіантів, мені здається, точно немає. Тому що занадто гарно дивляться зараз аутсайдер, в принципі та й під Аплантом, і банан контролюють, Банан не відпустило, що саме цікаве. Досі збирають інформацію з оцінкою та Арам. мансують по одному, по-другому. Є тут, до речі, підсадка навіть у Джейма, при тому Кайрон вже дає інформацію. Джейм намагається вімкнутися під тіммейта, розігрують. Кайрон виходить в спину, забирає двох. Джейм, забирає трьох. І на цьому. Закінчується команда AUG. 3-0, та в принципі, оце десь поки що йдуть повністю по моїх очікуваннях даному протистоянню. І тепер раунд для де можна спробувати відповісти вже разом з девайсом. Однак Рага набирає собі більше гранат, буде виконувати роль саппорта з Мактенчиком. Все ж таки, він капі... тренер Поки, до речі, у нього ну, не летить теж 0-5. До речі, десь вчора піднімалася тема також на трансляціях про те, скільки там тренера, о, тренера капітани повинні набирати. І тут я якось згадав про тренера, який зараз у нас відіграє. Піку, правда, тим не менше 0 на 3. Проте теж не саме задовільна. Але знову ж таки, шостий раунд у нас розпочинається, можливо, з довком на гри і неофрак тим часом вже знаходить фліта. Непогано. Пізно отримує хешку, де і, в принципі вона його не вбиває. Запольничка теж відганяє його від банану, тому пройти далі він не може. Але розвернутися то є не проблема для колективу Оджі. Позаливали ще трішки демеджа, поки карти, щоб сфейкувати, що вони нікуди не ділися. Але насправді там вони пішли, але тут Джеймс. Снайперська гвинтівка, мінус рога. Ой, Рага, <кій> треба провчитися. Ну але проганяй Джейма з його позиції. Тим не менше, Джеймс зробив дуже важливу роль роботу в принципі зі своєї ролі. Ерон парлає ще й не випускає неофрага. І вже у нас у меншості опиняється атака, і тепер треба якось проходити. Проте Фіку знаходиться на балконі, його повинен буде закрити фейму. Фейму дуже гарна позиція відносно свого суперника, Тому на вихід у тут насправді якось немає. І здається, варто перетягуватись назад на банан та пробувати перебуватися туди, що цікаво, там вже не залишилося гравця команди Outsiders, І тільки зараз перетягується Карон, але Нексо забирає кікерта, який спробує вийти на центр. Та уже у Діфенса тепер 3 в 3. А якоби це не було помилкою. Фіко повертається на свою позицію в апартах. Туди, до речі, в нього гості вже заходить фейм, буде сидіти на балконі в куті. Але паралельно 25 секунда, там бомба знаходиться під базою Бей. Здається, повинні зараз у нас Фіко та Декстер зробити настільки багато шуму, щоб відволікти суперника від Бей. Можливо, навіть була ідея випустити Нексу в соло під Бе. Але ні, вони йдуть по одному, перестрілюють фейму. Є розмін, Джейм чекає вихід суперника. Десята вже секунда, потрібно вибивати цей плен. Джейм не дає промаху, а ось Нексі залишається з бомбою один. Проти двох. Бачить суперника. Бачить другого. Знає інфу. Забирає Кайрон. Залишається снайпер. І Некса виграє цей клач. Один-два проти Джейма. Та ще й Кайрона. Прекрасні хедшоти. І здається, Джейму не потрібно було не, потрібно, не потрібно, було скорочувати дистанцію, потрібно було залишатися на дистанції реалізації АВП. Запускати тімейти через е тюрму. Або хоча б просто вийти з двох сторін навколо, навколо ящика. В результаті, до речі, не зрозуміло, що. У нас робив кікерт, тому що йому не потрібно було виходити на центр, якби він не вийшов, Діфенс був у нас у більшості, і... а все це якраз з нього і почалося. Пару помилок від колективу Outsiders, і команда уже пробивається, тому що раунд виглядав для них явно неперспективно. Ну і тепер бачимо, дектор зійсняє проською гвинтівкою. вже першим номером з командою займають банан. Ігнорують просто всю розкадочку і летить до них. А оце десь при тому на контакту вже не йдуть, а в трьох намагаються відстрілюватися, тому вони не знають про снайперську готівку, яка вже чатує на них. І Декстер в таймінг влучає. Ой-ой-ой, як же ж фліту, напевно, боляче після такого. Ну і тут максимально швидке продовження, при тому Кайрон намагається пересікти, неофрак, отримує хвилю. Кікер, непогана позиція, але Некса ліпить по холові, фіку. Якщо б'є фейма, то це взагалі буде провал за для колективу аутсайдерс, про тому на базі лишається тільки Кайрон, на КТ знаходиться Джейм, але Джейм зі найпросів генівку тут не підійдеш. П'яте чекає суперника за смоками, але там ставиться бомба, та Діфенс просто відходить на сейф. А у Джи беруть собі четвертий поінт за атакою, в принципі, доволі непогано зараз розвивається це протистояння як для однієї, так і другої команди. Але мені здається, у Джей потрібно за атаку брати більшість раундів, бо далі аутсайдерс можуть не відпустити. Тіку, тим часом, намагається знайти для себе ще якісь плюси під Аплунтом, але ось не очікував гравця на великих пісках. Тому зальотний трішки. Ну, але в цілому, кажу, OG у нас тільки тіклі добирається до четвертого понту. Що стосується колективу Outsiders, то їм потрібно тиснути далі за діфенс, і В них є Джеймі, який може в певний момент зловити свого суперника доволі впевнено. Ну ось оце за рахунок снайперської готівки та продовження швидкої агресії по базу Б доволі непогано. Доволі непогано себе щойно реалізували. І я думаю, вони будуть грати знову ж таки так через опен від свого снайпера, а потім активного, плен... активного в продовження виходу. Дивимося, що буде далі. Знову ж таки, у нас зароба на банані. Стартова позиція для обох команд. Розкидуються у нас. діфенс тут доволі серйозно, проте ми бачимо, що а, вони в на цього разу вже поставили чотирьох, чотирьох гравців під розкидуванням. Ну ж таки, снайперська Мітіко. Тепер уже Джейм намагається виловити суперника тут на цій позиції. Знову ж таки, тут є у прям майже всім складом перебувають. Тільки Фіко з нас займається тим, що буде розважати, якщо що суперника під Аплом, проте туди вже перетягується третій номер. Це Джейм. Покидає базу Б. Ну і тут починається розкидка від атаки. Проганяє з ближніх позицій суперника. Однак не продовжує діяти агресивно. А мені подобалося, як вони діяли агресивно. Мені подобалося, що вони одразу накидували смоки на КТ, намагалися зіграти під розвоювання смоків від Діфенсу, накидали ще пару запальничок і одразу пушили далі. Все ж таки, якщо там зазвичай укріплення ну максимум три гравця, і ви виходите в п'ятьох у вас непогані шанси зіграти під це все діло зі своїми таймінгами. Ну і тепер починається вихід 15 секунд, Затягуло до останнього майже раунд, про тому кіків та ключових позиціях для себе під белдом за смоками. Грають, ну де ж гранати. Команда у де вибиті позиції. Не дочекалися, поки закінчиться смаки, не очікували. Суперника. в результаті просто забігло в пастку, хоча там було тільки два гравця в певний момент, але це не зупинило команду. У нас аутсайдерс від перемоги. Щось мені ось у цей вже затяжний раунд зовсім не сподобався у виконанні щойно OG, Попередні більш такі швидкі реалізовані раунди виглядали куди краще. Так, Флемзі захворів, і замість нього зараз у колектива OG грає Кайрон, тому я думаю, це доволі сильно може впливати на взагалі форму колективу OG. Знаходиться вона зараз в нижній Сіці, тому команда, яка на протистоянні, відправляється додому. Наступний, правда, етап. Я зараз чекну до речі по такого буде грати команда, яка виграє. А вона буде грати проти переможця пари Fnatic Complexity. Ну, скоріш за все, це будуть Fnatic. Хоча. Подивимось. Тим часом економіки Оджи на цей раунд вже немає. На одна с неприскімитів не фрага, це звісно класно, ну і Некса тут дійсно з калашем ще буде, але. Ну таке собі. Уже оуцайдер, зрозуміючи, що у суперника немає гранат, починають вибивати більше позицій під бананом. Ой, не Кайрон, господи, перепрошую. А рага. Тренер команди OG Рага. Який Кайрон? У мене брейнлаг, вибачаюсь. Вибачаюсь, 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 вибачаю. До, до речі, правильний pronunciation це рага. Не руга, а рага. Тренер команди OG вибачаюсь. У мене реально брейнлаг зі старту Сьогодні останній день групової стадії МКТВ це. Вибачаюсь. Трішки трішки цей. Трішки поп поплив. Ну і бачили, що у до речі, у нас не є фаворитом на цю дану зустріч, при тому це їхня мапа інфарно, але поки що через ось такі раунд, як вони недавно продемонстрували. Віра в них не занадто сильна. Хіба що OG почне трискувати себе більше за Діфенс, але. пу-пу-пу-пу-пу. Якщо чесно, я би не був так сильно впевнений. Я думаю, команда Оусайдерс може тут зробити перемогу і навіть на двох мапах, що заберуть Інферно. і саме тому OG треба вигравати обов'язково. Поки що в цьому раунді без ресурсів OG немає, бачимо, шансів, вони нікого не можуть вбити. Неофраг залишається в соло, і це п'ятий понь для команди Оудсайдерс. В цілому, OG, якщо добриться хоча б до 6-9 на свою користь, буде непогано, але тут бачимо фліт просто неофрага навіть заганяє з юспом. Ой, дуже-дуже боляче дивитися на такі раунди, як попередні. Я все ж таки вірив, що OG могли зробити тоді хороший старт, вийшовши ще на базу Б, але от бачимо ні. При тому ставиться тактична пауза зараз виконання колективу OG. Ну, що не повторив з попереднього раунду, але знову ж таки там особливо шансів, в принципі, не було з пістолями. Дивимось, ще буде далі тепер знову ж таки на пістолях команда OG, так як вибиті девайсу з попередньому раунді все ж таки. Не дали ніякої можливості зараз закупитися нормально. теки звісно, є, але проблемка також залишилася. Ви, в принципі зараз форм Форм для команди Outsiders девайсами. І що потрібно прям неймовірно точно влучати зараз на виході під Джейма, Джейм, Джейм про тому промах, але фейм забирає двох. Є розкидка, Декстер Фікус забирають. Файма Рекса також влучає по флітуха. Ой-ой-ой, рога, йде далі. Забирає Кайрона, 2 в 3. Атака у нас у більшості. Джеймс. Дівлом намагається розвести. Тут когось аленекс. Ставить з Уже по Джейму та в соло залишається Кікер, який провал, аутсайдерс. І я тут розказував щось про корм. А привіт. Вони затискають, не можуть влучити з автоматичних девайсів, суперник біжить на нозі з пістоля, влучає по голові. Це круто, це класно. У Джи виходить на п'ятий поінт, пістонов бомбу, а кікер буде виконувати Джейм Тайм та відправлятися на сейф. Яка недооцінка зараз зі сторони аутсайдер свого суперника? Та ще промах від Джейма на його позиції. Мені здається, просто зіграв ключову роль там у виході. А так все гарно ніби починалося. Джейм просто дає промах. Відходить, Фейм забирає двох, після чого отримує гранати подарунок в кишеню. І далі просто сипляться. аутсайдер, сипляться. 5-5 і у Джибурі для себе несподіваний, так як для мене, несподіваний раунд. Тепер уже дивимося, що там залишилося по економіці команди Outsiders. В принципі, закупилося не більш ніж в собі комфортно. Кайрона Фейма такі крити залишилися, навіть якісь кошти на майбутнє. Ось фліту та Джейму, як то кажуть, нуль не допоможе наступному раунду. Тому треба буде сейвити. І OutSiders, мені здається, як завжди побіжуть туди чим хочеш, якщо побачиш, що ситуація для них посипалася. Ну, подивимося если я в целе разно, у нас тут планують. Просто мобільний Діфенс 3 А2Б. Про тому банан вони в більшості випадків, як бачимо, далі віддають. Коли там є ресурси, коли там є девайси, оутсайдерс особливо не чіпляється за цю позицію, дають OG зайняти її та пробити вихід навіть на Б. Але останні рази, коли Аутсайдерс просто так віддали банан та дали OG вийти, вони зробили прекрасну засідку під смоками. Насправді на Б1 та Пресневська Т. І все. Вони виграли той раунд, Рага не пройшов разом з командою, і там були проблеми. Після чого Уутсайдерс. Вже прохопили декілька раундів до ряду. Якби не прорвали попередні з пістолями, то було б взагалі ідеально. А так, такаутсайдерс зараз віддали 5-5, та вже з девайсами OG. Хочу спробувати пробитися далі на асайд. Що цікаво, би вони якось поки що просто вирішили застобити як не реальний для себе план. Ідуть на А, а отут розкидка розкадка пролітає занадто пісно. Рага помирає першим. Джеймс, обирає ще й фіку. Працює НЕкс, Є розмін. Кайрон під фонтом робиться несподіванкою. Ну і 2-3. Атака уже у меншості 7 секундних. Немає бомби. В них лежать смакими. Не знають, куди вийти. Декстер забирає фейму, Після цього падає. Кайрон соло залишається. Кікер, та, але ви його не вб'єте. Ви програєте цей раунд. Це шостий поінт для команди Outsiders. Ось така ось цікава ситуація. Що Ауцедр знову опиняється попереду? А плент не покорився команді OG з девайсами так просто. Дивимося, що буде далі. Уже після такої агресії, зараз від команди Outsiders. Класно зальоти від Кікерта забрала зараз на банані двох гравців. та сильно ускладнили життя для команди, якщо чесно. OG. Джейм також б'є зараз без промаху, падає. Фіку та єдиний варіант зараз це тільки суватись якось під банан, але на банані вас чекають. При тому команда Атаки Янус здогадується: забирають Кікерта, але фліт з МП просто розвалює обличчя. Прекрасні, два хедшоти. Це сьомий поінт для команди Outsiders. А ось OG вже поступається двома поінтами своєму супернику. Ну і Декстер. Тепер уже просто на нозі разом з командою спробує трошки агресії добавити на банані. Єдине, що це спрацювало, якби тут було два гравця на вриві. Але хлопці не підтримали Декстера, тому він виходить, дає дуже класний демедж. А ось далі його розмінюють, просто забирають по ХП аутсайдер, які втанкували. Та їх було двоє. Спокійненько це зробили. тому теж отримав вже гарну пачку демеджа. І команда у Дживо знову ж таки збавивши тем. Зараз не зайняла банан, втратила Декстера. Вже будуть планувати, що виходить на укріплений Б, та там дуже швидка протяжка від Outsiders, Вони вже готові свого суперника розстрілювати з підсадки та з КТ. Ну а тут неофрак з тіммейтом ніби стали в тавер, але. Ну таке. Смок закінчується. Джейм шукає, до речі, кут. Не знаю про те, що Некса та нефрак проходить вже, до речі, під стіночкою, а ось тут є на всякий випадок сотну кікер. По тому Джейм накидує за пальничку, виходить атака. Кікер спрацьовує. Некса помирає. другого гравця вони не знають, однак кікер падає донизу, та його було чути. Але кікер твоє агресії під флешку не вийшов, отримує смоки. І тепер вже точно не вийде. Хоча тут 3 в 5. Криві дуже сильно смоки. Джейм уже перевівся. Джейм уже сидить чекає та чатує, забирає фіку просто в п'яточку. Нефрак з ракою залишається удвох, будуть спробувати. Будуть спробувати ставити бомбу. Неофраг побачив. Джейм Б'є без промаху. Розмін від неофрага. 1-4 на 28 хп. Потрібні хедшоти, потрібен нереальний клач та вихід на айс. Тому бачу, на КТ, починає байтити, патрони починають закінчитися 19 штук, але Кайрон вже не дає скористатися ними. Це восьмий поінт для команди Outsiders. Але бомба та лосбонус для OG зараз дадуть можливість, мені здається, продовжити. Я думаю, хлопці можуть взяти калаші Галіла та побігти далі, як вони біли. Єдине, що їм потрібно гарно витримувати темп, а не по одному так віддавати Декстера і всіх інших на цьому вибитті бази Б. Бо дали час супернику стягнутися, дали час супернику передумати, відіграти проти цього всього діла і так далі. Все -таки ні, не така сильна агресія, не такі девайс, як я очікував в цьому раунді від колективу, а Вирішила вирішив взяти собі галіл пістолета та побігти в парад, і що саме цікаво, це знову може спрацювати. Мінус по фліту вже оформили, можна рухатися далі. Спліт-база Б. Там тільки два гравці, і вже розвертається Джейм, розуміючи, що суперник починає давити його з КТ. Перший промах, далі вже є влучення, падає Некса, Кікер паралельно тримається з іншої сторони, забирає неофрага, Джейм добирає ще й Декстера та залишається рака разом з Фіку. І вони вже удвох. А так, здавалося б, могли б зараз вибити базу Б. Тим не менше, бомбу вони встановлюють, залишається в дуже скрутному становищі. Два 3, при тому Рака дуже сильно червоний, в нього 6 хп. Просто чітко його напрямку він помре. Але поки що він не стріть з сім'ю тієм, непогано карон помирає, летить хаєшечка. А ще не запізно, і вона вбиває фіку. Рака досі живе 1 в 2. звичайно хладній ситуації буде грати під бомбу, але фейм його добиває. Та це дев'ятий поінт для команди Outsiders. Ну і тепер уже здавайся, трішки поцікавіше виглядається раунд виконання колективу Ну, В теорії виглядає цікавіше, бо тому що у нас вже 15-й раунд, і потрібно би забирати собі якесь продовження, але ну. Поку що не йде. Поки що бачимо, не летить. Фіку взагалі 0-12. О нього по статистиці. Паралельно ще команда грає у нас у Джей разом з тренером Рага і у нього 3-12. Тому бачимо, є випадання. Притому зараз захід знову ж таки на базу Без пробить хлопців провернути. Є перші кіли. далі. Кікер під Б1 в бланді нашиває смок. Забирає ще й друг гравця. Падає Некса! Ну і вони просто не виходять далі на цей плент, віддаючи супернику можливість перезарядитися та підтягнути укріплення. Сюди біжить Джейм. Паралельно на базі а правда звільняється все. Діфенс смикає прямо у сих, і вони біжуть на базу. Але дуже вчасно розуміє, що насправді могли і помилитися. А так уже перетягується під ребра. 44 секунди. Кайрон на позиції буде на прийомі, і можливо навіть встигнеться зробити фейм. Паралельно вже навіть і Джеймс задумався про те, що треба перетягнутися назад. 35 п'ята секунда. Атака досі думає, накидається вже за пальничку. У нас в піски від них. Ну а паралельно фейм уже під ящиком. Кайрон зрозумів, що це буде вихід на базу. А пішла перетяжка. Падаємо. Драга, падає фіку. Залишається в соло Декстер. 21 один а буде ставити бомбу. Ну все, 1-2. Треба брати. Інших варіантів у команди у Джи. Взяти шостий зараз не буде. 10-5, можливо, вистачить, але треба шостий. Декстер. Виключають X-Ray, дивиться, і не влучає. По Джейму. Той з пістолем його перегреє. Та це 10-й поїнтля для команди Outsiders. Тож, любі друзі, саме так завершається. Перша половина команда Цейдер збере доволі впевнений старт за діфенс на піку суперника. А я хочу нагадати, що у нас продовжується повномасштабна вторгнення Росії в Україну. І що ми вже сервісом до Натало зібрали більше 2 мільйонів гривень на підтримку наших збройних сил України і продовжуємо це робити досі. Тому не забувайте банер під трансляцію, донайте та підтримуйте ЗСУ. Ну А ми любі друзі, будемо зараз іти на невеличку музичну паузу та повернемося вже як тільки стартане друга половина. Ну що любі друзі? Будемо потихоньку помаленьку повертатися в дане протистояння. Перша мапа Best of 3 на виліт між командою OG та Outsiders Прямо зараз на ваших екранах уже буде друга половина з вами. Студія Менкаста Юкіо мікрофони, і ми дивимося за 10-5 продовження після перших половини на користь команди. А це ведрос. Мапа про тому це інферно. Це вибір команди OG. для тих, хто пропустив старт. У хлопців ну не самий приємний він в принципі був, та й є певні помилки. Фіку про тому можна привітати з тим, що він 15-му раунді все ж таки знайшов для себе один. Кіл, але цього доволі-доволі мало. Команда Outsiders виглядає доволі стабільніше в рамках цього всього протистояння і далі, враховуючи, що у нас буде оверпас від Outsiders'ів, Мені здається, команда уже просто зобов'язана брати тут таким чином перемогу, інакше тут це може закінчитись дуже довго швидко. Ну і тут акуратно доволі писалочка в 16-му раунді, нікуди не спішать аути. А ось у їх чекають під базу я ніби в трьох гравців, хоча четвертого немає. Про тому армор. Армор присутний в трьох гравців тільки команди OG. Кітів немає. Є пачка гранат, правда, яка зараз нікуди не полетить. Вона знаходиться у раги. Раги знаходяться взагалі під базою Б. Паралельно всі вже висипаються під база. Займають великі піски, вони там втрьох. Двох будуть виходити через апси далі. Здивно, що нікого немає на короткому. Притом вже починають вибивати цей плен. Декстер. Де отримує кулю, і це вже плюс бомба. Ой-ой-ой, OG потрібно це вибати. Некше раунд може закінчитися дуже-дуже дуже сумно, так як, в принципі, вся ця мапа фліт чекає апартаменти, не знає про спину, некса. Не встигай простяту суперника, фліт забирає ще один мінус. Та команда OG відправляється на сейф, розуміючи, що вже такий раунд їм взяти не вдасться через червоного ще й 11 Це одинадцятий для команди Outsiders, та хороший старт з пістолетки. Який може давати їм зараз дуже-дуже хорошу перевагу. Тим не менше, я думаю, з таким от е, сейвом зараз OG відправляться у нас на форс в наступному раунді, і, можливо, він буде ключовим. Якщо OG ще зможуть там перевернути надія дія якщо OG не перевернуть за 17 та наступний в свій байраунд в 19-му, я думаю, тут оусайдерс вже дотиснуть, та ми поглянемо з вами на рахунок 1-0. Також що за команду OG зараз тиграє тренер Рога. І. FlameZ стало погано перед стартом матчу, тому його замінили. Бачимо, що це доволі погано сказується, в принципі, на грі команди OG, але тим не менше, зараз у Рогі 3 3.13 на той момент, поки у фіку 1 1.13. Не пішло. Не пішло. Ну, для OG це доволі класний епізод з нижньою сіткою, тому що. Вони, по-перше, програли вже на IP. Зараз у них буде легка зустріч з командою OG через насправді цю заміну, я думаю. Далі вони попадуть на пару Fla Fnatic Complexity. Fnatic, до речі, вже Outsiders перегравала в рамках верхньої сітки та 2-1. До речі, на яких мапах наверті його та оверпасі? Саме цікаво, на Overpass Outsiders програла Fnatic з рахунком 19-16, тому буде можливість, в принципі, камбекнути зараз. Ой, але це все в теорії. Я думаю, все ж таки фенатіки можуть програти комплекс, та опоненти якраз наступною зустрічі для команди Outsiders. А тут тим часом форс від OG терпить крах. На базі Б не втримали суперника, Ті виходять, будуть ставити бомбу. Та у нас OG все розуміє, що знову відправляється на сейф чотирьох девайсів та будуть зустрічати суперника в 18-му раунді. В принципі, 12-5. Ось наш рахунок на продовження любі люд, друзі. Кухає бомба. та це продовження для команди Outsiders. Вже, як ми говорили, для них поки що це дуже і дуже легка інферна. Враховуючи, що наступної мапи у нас буде Оверпас для команди у Все може закінчитись дійсно за дві мапи. Ефективи тут поки що немає ніякої. І, знову ж таки, я от хочу вірити в команду OG, але через заміну та, в принципі. Відсутність Фіку а на цій мапі поки що він фар вірити, доволі доволі складно. На оверпасі, в принципі, ОДЖІ вірити теж доволі складно. Хоча отже мали свої перемоги, до речі, проти команди Маус на мапі Оверпас, тому, можливо, я дарма от тут, знаєте, зразу накидаю... і не вірю. Але тут ще треба подивитися. Мені чомусь здається, оцей таке не відпустять. Тим не менше, OG вже прямо зараз втрачають рагу в цьому раунді. 4 проти 5 залишаються. у них наступний раунд, так чи інакше все одно фулбає, але але але. Снайперська гаванцівка, чи з'явиться там? Ну, 2500 кожного гравця плюс лос-бонус. Я думаю, є шанси, що вона дійсно з'явиться. Хто не знає, чому заміну команди OG різко стало поганенько Флеймзі перед стартом даного матчу, тому тренер його заміняє. А чому стало зле, не знаю. При тому Декстер в спині, непоганий вихід з емпаху, єдине, що забирає тільки одного кайрона, і це особливо ситуацію не міняє. Так, досі у нас у більшості, притом під Аплом тому укріплення немає, все він вибитий. Трійка біжить з бази Б, це повинен займати у нас виступ фліт, але два кіла, це його максимум. На фраг забирає фліта, буде сейвати АК, а так це 13-й поля команди. Оцей вже через 30 хвилин ми будемо дивитися. о, секунд дивитися. <кх> На цей рахунок на користь оутсайдерс. а, ані навіть швидше Джейм добуває неофраги та все. Знову ж таки, поки що дуже спокійна та проста мапа інферно для Outsiders. Не так, звісно, хотілося б мені щоб закінчили OG свою дорогу на то віце. Враховуючи всю ситуацію, як вони тут опинилися, і що вони грали проти Моузів, виграли, грали проти героїків. Окей, 2-0 відлетіли, але проти отсайдер, щоб ось так. От з тренером, на жаль, пес гравця. Теж відлетіти 2-0 буде дуже і дуже прикро мені особисто. Ну і при тому ось він фуллбай раунд для команди OG, Ключовий раунд, програвши, який вони вже, мені здається, камбек на даній грі не зможуть. Ясне проська гвинтівка у Декстера. Решта нас на Емках, при про тому кити є тільки у Некси, І дивіться, агресію до OG на банан. Ну, не не, не, не працює. Дуже таймінгию молотовою залетають зараз від команда Уджи, тому долітаючи пару хаєшечок. Все це, діло, правда, нікого не вбиває, однак залишається дуже червоним. І який тиск, просто йдуть в декілька лашів, доганяє в спину, на спрей, декстер ще не влучає. Карає, звісно, фліта, але не вбиває. А вибач, пищаюсь, він таки влучив просто простріл. він не влучає. Не вбиває. Често налякав? Ну і тепер одразу після цього атака розвертається під базу А. Діфенс про тому робить доволі мобільно також перетяжку. Четверо гравці вже знаходиться на підходях. І це доволі важливо, тому що зараз вмикається у нас неофраг, де вперед на ребра. А ось тут задалеко. Кікер забирає неофрага. Декстер моментально на розміні дуже биті гравці атаки. залишаються, Карон, Джейм та Фліт. Дуже червоні кікер. Єдиних немає хоча б пів хп, однак фліту вдається вибити Декстера, та тепер просто розвернутися та побігти на базу А. Ой, перепрошую на базу Б. Буде правильним рішенням, тому що діфенс зовсім не реорієнтується, що команда може відступити після такого контакту на базу. А і вони йдуть. Розкидали смоки, КТ перекрито. Можна ставити бомбу та команді у G. Все, що прийдеться робити, це йти на сейф. Це 14-й пойд для outsiders. ой Ой-ой-ой, база Б просто пуста. Буду звісно, сейвити зараз три девайса команда OG, однак я повторюся: навіть з таким сейвом вірити в цей раунд доволі важко, наступний тим більше. Ну що, 14-5, а у нас не ставиться жодних тактичних пауз. Я здоволю, що все ж таки маючи таку можливість, у G, у нас так мало їх поставило. В принципі, для команди Outside вони не були особливо потрібні, і я розумію, чому вони не ставляться. Але знову ж таки поки що бачимо. Не таланить не зовсім команді OG на даній мапі. Нагадую, любі друзі, що це перша мапа це Inferno, це пік команди OG. Далі пік в вигляді оверпасса для команди Outsiders. І, якщо чесно, дивитися на десайдер поки що в мене не має жодної нові думки. Мають здувати мене ще десь тут в теорії OG, можливо, навіть на другій мапі трішки подав них краще, ніж тут. Ну а поки що я, другі речі, хотів нагадати, що у нас новий є дроп мерча від Мейнкаста. Прекрасна шапка, до речі, лімітована з помпоном, яку ви можете бачити по банеру у нас вже на фоточці. Внизу під трансляцією. тому заходьте, купляйте, чекайтеся. Ну і заодно носорка фуріше підтримуєш ЗСУ таким моєю покупочкою. Затіжни, до речі, виходить на раунд 20-й. Давайте про тому прицінимо, що у нас дають в 20-му раунді по кофіцієнти GGBAT. Дані зустрічі при такому рахунку. 1.02 на на 313 66 на Ауджи. Бачимо, що доволі розлогі коефіцієнти, і вже у ДЖ на цій мапі дійсно не вірить. А ви маєте прекрасну можливість, до речі, підтримати свою команду промокодом МСІ та 200% бонусом до вашого першого депозиту. Прямо зараз можливо він допоможе. Ну вам, можливо, точно. Тим часом Декстер, неймовірне вікнення зі снайперською гвинтівкою. Непоганий мінус ще й робив, нас рага на старті, та нефрак добирає, влітає. Команда Outsiders цього разу вже нікуди не пробувається. Опа. Таки знайшла коса на камінь, і в результаті Outsiders будуть програвати. цей раунд, Уджи беруть собі шостий за Діфенс. Все ж таки є якийсь порох по рахівницях у колективу OG на даний момент. Це, це снайперська гвинтівка, але економіка там у атаки присутня. Наступний раунд, тому там буде бай. Ну і тепер уже раунд починається трішки не так хорошо, як би хотілося для команди OG. Рака помирає. отримує отримується напільського гітіка. паралельний Декстер за ВП чатує на банані. Відходить однак після флашок, які починають прокидувати оусайдерс йому. Уже в обличчі, та тут уже Джейм буде грати першою скрепкою. Відкидає запальничку. Туди хотів пробитися не фрак, не вдається. Однак, смок, агресія під флешку. Класний вихід. Забирає одного гравця. Далі розмін. Фейм в бланді. Знаходить голову. Іде туди вже Декстер намагається зіграти також та притупити зараз оцей вихід від команди Outsiders. Забирає одного гравця і вже почне ховатися в смоках, а Outsiders доганяти його побоялися. Отримують ще один смок. Ну і вспоне, до речі, вже починає рухатися Неккси. Що саме цікаво, чим більше часу в зараз Декстер, тим більше часу є на вихиду команди Діфенса в спину, тому що Фіку також рухається зі своїм тімейтом. І Декстер промах в спину. Керон розвертається та забирає Декстера. Буде ставитися бомба та дуже великі шанси на заття 15-го раунду команди Outside прямо зараз. Ну і Фейм чатує спину. Находить Фіку, Фіку забирає свій другий кіл за всю зустріч. Та вони йдуть далі. Два в два ситуація. Вони можуть зробити вибиття. Є кіти, немає гранат. Дві хаєшечки, це все, що залишилось, і вони летять. Чи ні, ні, поки що в них не прокидуть. Хлопці, киньте, киньте, хаєшки, можливо, поталонить. При тому Джейм. Забирає Фіку. Некса на розміні. Прокидає під Джейма Хаєн. Влучає 17% у Джейма. 17! Йому просто треба затягнути цей раунд. І він не влучає Некса. Виграє продовження. Це сьомий понь для команди OG. Бачимо, коли Фіку вбиває, команда OG Навіть може взяти раунд. Ну і при тому цей раунд розпочинається трішки краще для команди OG. Забирають першого гравця. Ним зробиться кікерд. Цікаво, на банані грації ніякої немає, тільки знову два снайпери у нас сидять та дивляться один одному в очі. Ну а Декстер. Ната флешка. Кай знову флеш. Прилітає. Сліпий. Ех. Двічі намагався задоджити, в результаті не вгадав про неофрага. Зараз чекаючи. Ні. Ой, не перевіряю дефолт. розвертається тільки зараз. Але встигаю вбити неофрага, неофраг, де реакція! Ой, яка, яка проблема. Діфенс буде зараз. Вже намагатися вибати цей базу Б. Прилітають смо. Прилітають, молики, прилітає. Спрей флін забирає хак. Ой-ой-ой, ой Рага помирає, Фіку помирає, все. Це Nexal 1 просто проти чотирьох, та економіки немає хороший наступний раунд. Треба обов'язково сейвити. Це 15-й поінт для команди Outside. Вони виходять на фінішну пряму на мапі інферно на піцу суперника. і Це дуже неприємні новини для команди. OG, Outs... G, які намагалися ще якось тут камбекнути, але. Таким просто випаданням Фіку та Раги дуже важко це зробити. Дуже важко. Ну, мені здається, ми тут вже приїхали. Все ж таки, 16-й пойт. Зараз буде дуже багато шансів взяти команду Outsiders, щоб продовжити вже перемогу на першій мапі. Потім ми з вами підемо на музичну паузу та повернемося через 15 хвилин вже на другу мапу. Я думаю, тут уже Outsiders. І якщо можливо, що Декстер де зі снайперською гвинтівкою не завадиться зробити, то це буде раунд для Осі. Ну, тим не менше, Декстер зараз не влучає. Він вже знаходиться не на банані на центрі. адрес отримали інформацію, будуть, можливо, пробуватися по банані. Розумію, що це дійсно у нас поставило укріплення, та вже накидує хаєшки під колоди. Влучення є по фліту доволі прекрасне. Однак гравця не вдається, тільки зараз Фік уже з пістоля добирає влученням, І тепер, можливо, контрагресія зі сторони Кікарта. біде далі. Після неофрага шукає другий контакт. Не виходить Фіку та Ультімейт. Ну і на близьких позиціях бачимо, нікого немає. Тому Фіко молоком не вгадує, але розмін 4 в 4. І йдуть далі, куди ж ви йдете у Фіку перестрілює перестрілю кікерта з підстолем разом із Нексою. Непоганий мінус. І тепер докидують ще смаки, щоб відзвонити свого суперника, оскільки Ріфлера там немає, там тільки снайпер. Йому приходиться відійти. І відійти куди? А відійти на Декстера, який правда, після флешки. Трішки міняє позицію. Не влучає вже через смок, проте атака продовжує розкидатися під базу. А виганяє раку на іншу позицію, тим не менше той забирає одного гравця. Далі фітлайн помирає. Два в 3, Атака в меншості. Де бомба? Бомба досі на центрі. А вона не може вийти, тому що там вже знаходиться Некса. Йому треба йти через опси, і Некса, можливо, зараз буде вбивати весь цей вихід а перетяжку на плент бомби. Джейм, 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 Джейм нічого не знає. Джейм! Помирає. Але фенда є мінус у відповідь, тому залишається 1-2 проти червоного фіки. Та і Декстра зі снайперською гвинтівкою. Він не знає, де суперник здогадується по біблу. Забирає бомбу, начекав Фіку. Фейк. 20 секунд до кінця цього раунду. В нього немає гранат гранат також немає ще й у Діфанса. При тому бомба таки встановлюється. Фейму треба тягнути клач 1 в 2. Він не знає, чи суперник приходить за ящик, тим не менше, Фіку добирає, кидає флешку. Побачив кучу Декстера та ставить крапку, 16-7. Команда Outsiders виграє в даному протистоянні та бере перший поінт. Зверхунок пікусового суперника. Не, я нагадую, друзі, що у нас на даній трансляції підключені фейсет-дроп-поінти. Заходьте та приєднати по банеру профіль фейсета до профіля Твіча та отримати рандомний дроп цих поінтів. Ну, а ми поки з вами на музичну паузу. Через 10-15 хвилин вже побачимося на другій мапі на мапі Outsiders на Overpass. Ми живемо кіберспортом. Ми ставимо на кіберспорт.